Мотор. Слава Україні! Героям слава! Ну, коротенький дайджест новин останніх. Ну, перша новина у Петра Олексійовича прорив в Європу. Він танцює на балу у Відні. Ну, це після того, як в Давосі там прокотили, і ніхто з ним не хотів зустрічатися, це велика перемога. Як його, так і тих порохоботів і лолітоботів, що зараз розказують нам по Фейсбуку, що ну, це дуже важлива зустріч, там взагалі світові проблеми на Віденському балі вирішуються. Ну, друга новина, хто читав, не читав, з нашого бурштинового короля Розенблата, кажуть, зняли браслет, він зараз вільна людина, і щось я десь чув, вже десь і полетів. От. Ну, напевно, це все було незадурно, бо жінка президента в якомусь там великому бурштиновому намисті, чи що було одягнено на Віденському балі, так що воно десь прослідковується взаємозв'язок. Ну і третя новина, то що я знаю, сьогодні в Києві запрацювала СБУ. Правда, я подумав з дуру, що, напевно, вже брали Пономарьова, той, що моторні оливи продавав Збройним силам погані, після чого там 20 чи більше танків зіпсувалося. Але насправді знову намагалися брати Мікаела Саакашвілі, там десь на Подолі. От. Ну, останній стрім не дивився, ну, по крайній мірі, годину-дві тому назад ще Михайло Ніконозович був на волі, наскільки я пам'ятаю, ну, десь 2-3 години тому назад. Надіюся, що операція СБУ по арешту громадянських Україн грузинської національності провалиться, як до цього було теж провал. От. А от, щоб СБУ звернуло увагу на Розенблатів і на 90% депутатів, і на 100% міністрів, і на 100% голов облдержадміністрації, райдержадміністрації і прочої шайки-лейки, то було б дуже чудово, але, напевно, тільки за нашою допомогою. От. Так що в мене на сьогодні все, як прямо як блогер уже. У мене на сьогодні все. Слава Україні! Героям слава! Хто ще бажає виступити? Ніхто не хоче нам байку прочитати. Прошу, друг Бізон. Запитав один сатирик у баби своєї. Чому бабусі гумористи майже всі євреї? А бабуся так сказала. Різні є народи, що євреї гумористи, то все від природи. Всякий єврей у цьому ділі здорово кумека. Він вам турка передражнить, і хахла, і грека. Перекривить його мову з дурацьким акцентом, хоч і був би він міністром, а чи президентом. Люди слухають, сміються і мають потіху, а євреї передражниш, буде не до сміху. Бо він на тебе наляпає стільки грязі бруду, що не здереш і не змиєш до страшного суду. Не чіпляйся, голубчику, до їхнього брата, дражних хахлів і коцапів, вони як телята. Ну, на цій сумній ноті закінчимо наше шикування, розійтися. Хто тут є, може після шикування підійдіть, там щось світло немає, нам дали, а у них щось немає. Скажу про історію нашої так званої славної Національної гвардії України. Чому я хочу про це сказати? Значить, десь місяць-два тому назад тут попали знімки з Центрального музею Національної гвардії України, що розташоване тут у нас у Києві. І на цих знімках я вам зараз перерахую прапори НКВСівських полків і бригад. Ну, от в частності, 237-й полк військ НКВС СРСР, 25-ї стрілкової бригади військ НКВС СРСР, 475-го конвойного полку МВС СРСР, 474-го конвойного полку МВС СРСР, 233-го полку військ НКВС СРСР, 18-го кавалерійського полку, 227-го полку конвойних військ,
Ну і портрет генерала-лейтенанта Строкача, начальника внутрішніх військ НКВС України в кінці 40-х років 20-го століття. Ну, що ми нарили на той самий 233-й конвойний полк НКВС? Ну, скажімо так, з вересня 39-го року він приймав участь в конвоюванні і топуванні польських військовополонених. Це тільки як почалася Друга світова війна і СРСР пішла так званий визвольний похід на Західну Україну і Білорусію. З початку війни цей полк охороняв в'язниці у Львовській області і у Волинській області і в частності приймав разом з офіцерами НКВС участь в розстрілах в'язнів Львова і Луцька. Ну, в даному, в частності, всі, мабуть, чули так звану тюрму Налонського, це у Львові, де зараз меморіальний музей жертв сталінізму. От в цій тюрмі розстрілював в'язнів, ще в двох тюрмах Львову розстрілював в'язнів, у Луцьку розстрілював в'язнів. Потім, наприкінці війни, в 44-му році, після цього його було кудись там перекинути. Ну, разом з відступаючими радянськими військами він пішов з України. Ну, а потім з 44-го року знову його розташували на Україні. І до кінця війни він приймає участь в катуванні і в катуванні вояків УПА і їх вбивствах. 25-та бригада військ НКВС весною 44-го року, згідно архівних даних, приймала участь у виселенні кримських татар з Криму. Ну, взагалі, масштаб репресій був, ясна річ, дуже великий. І от у мене є така довідочка. За даними історика Івана Петреляка, втрати під час каральних експедицій більшовиків у Західній Україні становили вбитими більше ніж 155 тисяч повстанців, в Центральній і Східній Україні майже 2 тисячі повстанців. Майже 104 тисячі було заарештовано, майже 88 тисяч повстанців, українців, просто мирного населення було засуджено до різних строків позбавлення волі. Сотні тисяч українців разом з дітьми, дорослих дітей було виселено у Сибір і в інші гулаги. Постає питання, кого ж виховують у внутрішніх військах і виховують зараз Національної гвардії України із синів простих українських робітників і селян під час президентства як Кравчука, так і Кучми, Ющенка, Януковича і нинішнього нашого Петра Мальдівського. Відповідь напрошується єдина. Катів власного народу, внутрішні війська олігархів, руками і зброєю яких будуть тримати у покорі українських людей, що стануть новими кріпаками Російської імперії на чолі з Путіним. Ну, яскравим прикладом такого виховання були дії внутрішніх військ під час Революції Гідності і дії так званих національних гвардійців у селах Довга і Бережинка Кіровоградської області влітку 17-го року. Ну, в принципі, серед нас є багато хлопців, які в складі внутрішнього корпусу батальйону «Донбас» приймали участь у тих подіях. Ну, під час подій в Кіровоградській області яничари із Нацгвардії зі службовими вівчарками оточили село, а в саме село зайшли менти Беркута і почали бити селян і патріотів з внутрішнього корпусу, які прийшли на допомогу селянам, фермерам, щоб відбитися від тітушек. Ну, всі знають, всі читають газети, тітушки працювали на замовлення рейдерів, із народного, які входять в партію «Народний фронт». І взагалі, що як не внутрішні війська, зразка сталінських часів можуть створити в нашій країні олігархи при владі. І лампасні пострадянські бариги-генерали, що не мають офіцерської честі і закінчили радянські часи військове училище і академії як Міністерства оборони СРСР, так і Міністерства внутрішніх справ Радянського Союзу.
я завершую. В пам'ять про мільйони закатованих радянським режимом українським патріотам, я вважаю, необхідно якнайшвидше усувати пропутінський олігархат, що зараз править Україною, приводити до влади чесних українських патріотів і створювати справжню національну гвардію України, яка буде великою партизанською армією і дійсно зможе разом зі Збройними силами України відбити російську агресію і повернути в лоно неньки України, окупованої москалями Крим і Донбас. І тому ми створюємо, вже було оголошено і Семеном Семенченком, і Єгором Соболєвим, вже було оголошено створення Сил оборони України, в які запрошуються справжні патріоти, українці, ветерани Збройних сил, ветерани Добробатів. Ну, мета створення цієї організації, ясна річ, захист мирних демонстрацій, мирних українців і максимально, щоб максимально мирно забрати владу і передати її в руки чесних людей, яким Україна потрібна. Слава Україні! Героям слава! Ще бажаючі є виступити? Все, тоді дякую, розійтесь.